До роботи темені, я встав і пішов. Як я маю добиратися, це вже, як то кажуть, мої вже проблеми. До зупинки тролейбуса десь йти аж туди, до, я знаю, десь годину, півтори. Зараз їдемо на Магалу, там маю міняти участок труби 12 метрів. Ми всі боїмося цього вірусу, але і треба й працювати, бо город без цього теж не буде. Маски видають і дають рукавиці. Люди вже приходять вже дуже злі, ну, наприклад, зразу з дверей питають, маски є, нема. Кажу, що ви цей, можете замовити. Вони просто не розуміють, що немає замовити зараз маску. Я вже, можна сказати, морально готовий, що я можу захворіти. Я зараз в Чернівцях живу сам, стараюся я додому не їздити, ні з ким не говорити, не контактувати. Можна наприклад, за 15 осіб. Все, я по дозвіл. Я не маю права, тому що забороняно більше 20 років. Я зараюся, що ви ще додому. Помилимо, навіть на попередньому роботу. Ти помилив, ти коли помила. Стараюся зробляти так само валідатор, так само телефон, стараюся зробляти так само.